Вітаємо всіх, хто з нами на телеканалі Київ. Це програма «Столиця». З вами ведучий Сергій Дойко. Ми, власне, будемо підсумовувати день, що минає. Ну і будемо говорити, власне, про і завтрашній день, оскільки завтра депутати мають проголосувати за безвізові, так би мовити, закони. Є вже такі тези, що, мовляв, не все так гладко може бути, не всі, ну не те, щоб зацікавлені були у позитивному голосуванні, але є, мабуть, якісь там підводні рифи. Про ці рифи відомо самим депутатам, бо вони ж там ближче, як то кажуть, до кухні. Але тим не менше, як це буде виглядати, якщо раптом якісь відповідні законопроекти не будуть проголосовані, отут цікаво. Будемо говорити і про можливі ротації у Кабінеті міністрів. Я хотів би одразу вам, шановні глядачі, закинути такий момент. От ви чуєте не вперше, коли ми в передачах обговорюємо, що, мовляв, має там змінитися Кабмін, наскільки він має змінитися, чи має змінитися прем'єр, наприклад, інше бути. Як ви вважаєте, от ваша думка, да, яких міністрів варто було би дійсно змінити на інших осіб, ну, очевидно, які, можливо, більш фахово знають матеріал, які більш відповідально, можливо, підійшли би до виконання своїх обов'язків і своєї місії. Ну і зрозуміло, з приводу прем'єр-міністра так само було б цікаво почути. Можливо, там проблема вся в керівникові. Ну, дивіться. Тобто, отакий вам посил, так би мовити. Я чекаю на вашу активну участь і на вашу от таку думку, погляд на оцей момент, який я щойно вам запропонував. Я із задоволенням представляю гостя нашої програми. Це політичний експерт Володимир Цибулько. Пане Володимире, доброго вечора. Добрий вечір. Дякую, що завітали. 223-09-71. Традиційно в прямому ефірі ми працюємо. Традиційно готові почути всі ваші думки і точки зору, якими вони не були, подобалися б вони комусь там чи не подобалися. Але тим не менше, це ваше право. Я читаю заголовок, ми зараз підійдемо до Кабміну, підійдемо до Верховної Ради, всі ці моменти ми з вами обговоримо, але от останній фактично заголовок в одному зі ЗМІ. Драка і сорвані погони. Чим закінчиться суд над Корбаном? Знаєте, я читаю так, драка і сорвані погони. Знаєте, як анонс якогось, я не знаю, там детективу, ну, чи там екшену, блокбастеру. Да. Ви скажіть, от немає чим більше от політикам займатися. Я так от, ну, просто сформулюю запитання. Іде ж жорстка битва за лідерство вулиці. Так. Тобто, ну, хтось політичну вулицю має очолити. З одного боку, ослабла Свобода, вона трошки реанімувалася, але от 3-4 роки тому лідером вулиці була Свобода. Так. Останні парламентські вибори показали, що лідером вулиці є радикальна партія Ляшка. Так. Тепер з'явилися зовсім уже такі фріки політичні, як Каплін на орбіті, тому що партія Ляшка таки партія. Вона, попри любов до вуличних інструментів політичної боротьби, все-таки має досить капітальний інтелектуальний ресурс, кадровий ресурс. Так. Далі з'явився УКРОП. Він також претендує на лідерство саме в вуличній політиці. І оце нашарування... А вулична політика, вона взагалі ефективна? Вона була ефективна колись? Вона була ефективна колись? Вона після Майдану є ефективна. Тобто вона часом ефективніша парламентської політики. От так, може тоді... Ну, чейндж зробити, хіба робити другу палату? Палату лордів, палату вулиць, палату вулиць. Мордів. Ну, палату вулиці. Ну, все одно знайдеться там і лідери все одно, і представники, керівники там тих же громадських організацій. У нас просто третій сектор прекрасно розвинений. Тобто у нас громадські організації є набагато потужніші від партій. Наприклад, Комітет виборців України. Це абсолютно ешелонована, потужна, розбудована структура, якій 20 з лишком років, і вона надзвичайно ефективна і авторитетна далеко за межами України. Але разом з тим, представників, які потім йдуть у парламент. Так, останні роки з'явилася мода фінансових мішків створювати всякі я б сказав, провокативні політичні проекти. І от ці провокативні проекти, вони наскільки спамлять простір політичний, вони привчають до думки, що політика повинна бути безвідповідальна. Так.
А насправді політика повинна. Політика – це якраз інструмент уникнення. Це не просто спосіб боротьби за владу. Це уникнення великих кровопролитних конфліктів. Ну, дивіться, пане Володимире, коли ви, наприклад, свого часу були у Верховній Раді, цих деяких депутатів, там переважна більшість, да, нинішніх, вони ще не думали взагалі, що вони колись політикою будуть займатися. Да? Ну, про парламент точно не мріяли, да? І це ж якби нова кров, да, новий погляд, правда, нове віяння. Ну я щось за ваших перебуттів, да, у парламенті, тих людей, ваших колег і не колег, ні, ну, це були... і конкурентів, і яких завгодно опонентів, щось не пам'ятаю, щоб так низько воно все впало, розумієте? От, тоді ще було поняття етики політичної боротьби. А чому ж сьогодні його немає? А тому що багаторічна система фінансування партії через олігархічні структури, вона фактично призвела до вираження партії як таких. У нас партії, які вибудовують себе знизу, ну, одиниці. От в Києві брав участь Демальянс, в Україні сила людей здобула ну, позиції досить непогані. Це дуже приємний такий результат. І прийнятний, ну, з точки зору якоїсь перспективи політичної, тому що все-таки це партії, які зроблені на самофінансуванні, тобто як класичні європейські партії, не присмоктуються до одного грошового мішка і обслуговують його потім інтереси. А все-таки вони спочатку генерують якусь власну ідеологію, власне бачення, концентрують якісь кадри довкола себе, ну, ідейних людей, і отримують результат. Це дуже приємна несподіванка. Послухаємо глядача, далі продовжимо. Прошу, будь ласка. Здравствуйте. Слухаємо вас уважно. Я хотіла би сказати по поводу Міністерства здравоохранення. Прошу. Конечно же, нужно новий міністр, но пока не изменится система, ничего же не поменяется. Это 25 или 26 министр здравоохранения. Сколько же уже можно? Надо просто привлекать громадские организации, чтобы они контролировали деятельность этих министров и чиновников. И взагалі, пока не будет издан такой закон принят, или депутатами, или кем-то, чтобы чиновники ходили в наши магазины, посещали наши поликлиники и больницы, лечились в них, то ничего не изменится. Хотя это, конечно, выглядит маловероятным. Ну так. Ми дякуємо дуже, ну такий закон, це, знаєте, це вже буде, ну як репресивний певний якийсь там механізм, да, змусити людину йти там чи до окремого магазину, чи там до окремої поліклініки. Хоча зайвий раз би зайти не завадило би нашим деяким обранцям, правда? Хоч подивитися, чим народ живе. Лікарні у нас дуже різні, є зовсім плачевні, так би мовити, а є цілком пристойні, ну, я не скажу, що західного стандарту. Але, дивіться, Міністерство охорони здоров'я останні років з 10 було фактично міністерством фармацевтики, тобто фармацевтичного бізнесу. І фармацевти вливали великі кошти на призначення там потрібних їм людей по всій вертикалі. І, по суті, міністерство перестало бути міністерством лікування, охорони здоров'я, ну, за первинною назвою, а це стало міністерство дистриб'юції, ну, фармацевтичної продукції. Тому в цьому сенсі давно вже існують в світі практики, є дуже багато досвід сусідніх країн, наприклад, Молдови, так, де пройшла медична реформа, і нам варто було б повчитися там. Є досвід американської медичної реформи, звичайно, що там зовсім інші кошти обертаються, але єдиний порятунок для переходу в іншу якість – це переведення медицини в страхову. Тоді менеджментом лікувальним будуть займатися страхові компанії. Так. Тобто вони концентрують кошти, вони вливають, скажімо так, в матеріальну базу кошти, і вони пильнують за якістю послуг. Тому що це їхні гроші. Якщо, ну, по-перше, як формується ланцюжок? Контракт страхової компанії. Страхова компанія створює лікувальну базу. Вона набирає персонал і вона починає обслуговувати клієнтів. Так. Тобто це діагностика, встановлення можливих ризиків для втрат компанії фінансових, адже в кожної людини своє здоров'я. Пане Димире, це така тема, да, можна говорити і дві програми. Ви мені скажіть, от з ваших і відчуттів, і досвіду. От якщо міністр, да, пише заяву про звільнення, мотивація, ми її чули, да, що там десь не виходить, десь там не дається, десь не так воно йде. Ну, це така справа.
то треба просто відпускати такого міністра і зразу ставити якусь іншу. У нас справа в тому, що в нас... Якщо людина вже заяву написала, ну що з неї можна витискати? Коаліція. Хочу нагадати, що в нас прем'єр-міністр – це не директор малої приватної, ну, малого Верховна приватного Рада, тоді підприємства. Хай швидше розглядається питання. Є правляча коаліція, яка повинна розглянути це питання. Звичайно, так повинна вона після заяви, мені так здається, от написала людина заяву, давайте наступного дня і розглянемо. А через день тоді після розгляду якось рішення може бути, чи в той же день. Я поясню, чому підвисла ситуація. Тому що сформувався якийсь певний дисбаланс, звичні гравці, в першу чергу, на фармацевтичному ринку, вони втратили позиції, вони пробують відбити ці позиції. Коли новий менеджмент, зокрема, міністр як політична фігура з'явився там, він спробував змінити і системи закупівлі ліків, і роботу, наприклад, із профілактикою медичною, із ін'єкціями необхідними, які... То в цьому сенсі зразу ж клани, які облюбували певні потоки фінансові в Мінохорони здоров'я, вони зразу стали на диби. І зрозуміло було, що вже в самій коаліції, очевидно, в кожного є свої лобісти. Угу. Вони порахували, що Квіташвілі хоча б зберігає певний баланс, і тоді люди ці потоки певним чином, хоч вони втрачають, але консервують, і все-таки перспектива відхопити свій шмат пирога залишається. Тому, по суті... Я просто не можу зрозуміти логіку. Якщо людина вже написала заяву, як практика свідчить, толку з неї, як правило, не буває. Справа в тому, що править же команда, а не... Місія міністра формувати перше політику, а друге вести міжнародні справи і комунікації з кабінетом міністрів, з президентом. Парафія, як правило, міністр бере на себе політичне керування, а господарське управління оцими потоками, там є ціле управління, головні управління, департаменти. Тобто, які... За великим рахунком, як в тому фільмі, В нас насправді, коли за багато років... І без міністра, міністерство працювало би, бо є заступники, є там керівники, тим більше сформовані департаменти, департаменти, як правило, формуються лобістами за вливання, тобто вони інвестують в призначення потрібних людей на потрібні департаменти. Давно досить. Послухаємо глядача, далі продовжимо. Прошу, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Ігор Степанович Київ. Добрий вечір. Вам коротенько. Перше, скажіть, будь ласка, чи не вважаєте ви, що от те, що зараз відбувається, це результат того, що в свій час, років так 15 назад, оця кримінальна олігархічна влада, вона розігнала професіоналів в МВС, прокуратурі і создала такий, і от зараз вона вигрібає. Питаються боротись проти чогось, але не виходить, тому що оце твориться таке. І друге питання. Ви знаєте, оце подивився сьогодні, оце ток-шоу, це, звичайно, вражає. Дійсно, як одна жіночка сьогодні подзвонила, каже, ну ми ж бачимо, хто такий Корбан, а вони не бачать, а вони за нього б'ють суддю, б'ють прокурора. Скажіть, що з цими депутатами? Їм щось пороблено чи що? От як ви вважаєте? Прекрасне запитання, як і завжди, Ігор Степанович, так. Пороблено. Ну, дивіться, коли важку індустрію почали в часи Кучми передавати олігархічним кланам, а олігархія станом на середину 90-х, кінець 90-х, була альтернативою, більш ефективною альтернативою червоним директорам. Тоді це розглядалося, що це приходить новий менеджмент, більш зубатий, більш такі акули бізнесу, які заробили важкий стартовий капітал, вбилися вже в пір'я, вже вони міцні. Mm-hmm. І вони зараз, от ми їм даємо великі підприємства, а вони їх не те, що не погублять, вони стануть ними керувати, прорвуться на міжнародні ринки і відвоюють ринки, збережуть
Врешті-решт все закінчилось тим, що цей олігархат, він не зміг поборотися за зовнішні ринки, тому що він не хотів модернізувати підприємство. У нас дуже мала кількість власників підприємств, їх по-справжньому модернізували. Ну, от Пінчук, наприклад, збудував абсолютно новий трубний комбінат. Декілька модернізованих металургійних комбінатів було. Але разом з тим вони, борючись за зовнішні ринки, зрозуміли, що вони, російські компанії, їх звідти видавлять і видавили. І врешті-решт закінчилося все переділом внутрішнього ринку. І тепер наші олігархи паразитують не на тому, що вони не заробляють, вони паразитують. Тому що всі їхні бізнеси пов'язані з тим, що держава повинна в ряди годи компенсувати їм із бюджету якісь їхні... Все це ясно. Коли от подібна якась резонансна справа виникає, подекуди навколо цієї справи з'являються такі люди, про яких би ще тиждень тому в жодному випадку не подумав, що вони в цій ситуації можуть взагалі з'явитися. Так от і глядач наш Ігор Степанович, шановний, запитує, це в них вже якась така тяга, да? Ну, от десь бути на вістрі, як так би мовити, подій. Да? Бо я коли подивився, от навіть тоді події біля Верховної Ради, да? От ці біти, да, ці там шашки, ці там гранати. Хлопці, ну це вже, в принципі, не та охорона. Да, це, ви вже бачите оці щити, і воно вже щит. А те, що за щитом, в принципі, це вже інші люди стоять. Ситуація змінилася. І щит в руках цієї людини, це не щит в руках тієї людини, яка була півтора роки там, чи там два тому. Розумієте? А методи біта... Шашки, гранати, все. Сергій, ну просто в нас частина олігархату, вона звикла експлуатувати такі інстинкти, і в першу чергу звірячі. Тут не треба забувати, що нинішня Нацгвардія, яка стоїть під Верховною Радою, ті, хто, це ті хлопці, які стояли на Майдані рік тому. Я ж про що кажу? І коли включається така агресія проти тих, хто поряд, і люди не задумуються, на чим лин... Я розумію, в них відповідна форма, правда? Ну так, але... В них відповідне оснащення, щити. Але воно, знаєте, як бик на червоне, да? Опа! А те, що там інша людина в цій формі стоїть... Що це вже не держава Януковича. От! Що це держава кожного з них. Так, я ж про що от кажу. Внаслідок Майдану олігархи втратили не тільки гроші. Вони втрачають от ця децентралізація, різні території розвиваються з різною швидкістю. І там, де, скажімо, цей олігархічний феодалізм дуже міцний, ті, як правило, території і занепадають дуже швидко. А де є вільна конкуренція, ці території починають розвиватися. Я Печерський суд, от, якщо знову ж таки про Корбана говорити, це вже, знаєте, суд суддів, як кажуть. Ну, да? Скажіть мені... І виходить так, що... Замість того, щоб дійсно спокійно розібратися, ну, наскільки це можливо, за відсутності реформи судової системи, да? Перед Печерським був Чернігівський суд. Да. Наскільки це можливо розібратися, починається вже в нас, знаєте, в нас вже вся оця от фішка така, да, вся екшен, як кажуть, політичний, він вже переходить в суди. Ну, просто є в держави завжди є опора. Є кілька ешелонів захисту держави. Так. От в Януковича головним ешелоном захисту держави була міліція. Вона якраз зробила результати на виборах. Міліція зараз не є стражем держави. Да. До певної міри є Нацгвардія, яка, ну, в функціоналі якої вписано захист, ну, скажімо так, правопорядку. Це все-таки, ну, підрозділи правопорядку. І далі. Те, що говорив Ігор Степанович, у нас відбувався, скажімо так, олігархічна приватизація силових інститутів. У нас навіть СБУ була сервільною структурою до одної з бізнес-груп. Навіть ціла СБУ, не кажучи, що там регіональні. Як підрозділи регіональні міліції і СБУ, і прикордонної служби, і митної служби, як вони приватизовані місцевими кланами? Це ж страхіття просто. Ну, а тепер, коли ця лінія оборони звужується, от всі питають, чому не реформована прокуратура? Та тому, що треба було завершити вибори. І результат на виборах можна було хоч якось
підрихтувати або, ну, принаймні, зберегти певну законність виборчу, все-таки за рахунок нереформованої прокуратури. Тому що якби ми запустили реформовану прокуратуру, вже нову, вони б ще не встигли війти в свої повноваження, як слід. І оце міжвладдя місцевими кланами було б використано наповну. А так хоча б зараз поталанило, ну, таким певним зміщенням все-таки зберегти видимість правопорядку і видимість, ну, законності на виборах. Послухаємо глядача, пане Володимире, у нас мало часу до реклами. Прошу ваше запитання, ви дасте відповідь лаконічна, потім рекламка, а після реклами ми традиційно продовжуємо. Слухаємо вас уважно, прошу. Добрий вечір. Добрий вечір. Слухайте, я хочу пану Цибульку задати питання. Будь ласка. Дивіться, да? Прошу. От скільки нас було вже президентів, да? Був Янукович, був Ющенко, був Кучма, був всі. Всі нам обіцяли таку жизнь, що хай Бог милує, що ми будемо як сир у маслі кататися. Прийшов Порошенко. Уже за цього Порошенка думали, що дійсно люди стануть і жити краще, і все. А воно стає ще хуже і хуже. Ви подивіться, що робиться на базарах, які ціни. Ви подивіться, роботи нема, молодежі, що робиться, наче на таке правительство і такий президент. О. От хай мені пан Цибулько відповість, що ми не маємо права цього, от як я на роботі погано роблю, то мене з роботи виганяють, а що президента ми не маємо права через півтора року теж його убрати. Шановні, ну давайте про президента дещо, знаєте, ну як вам сказати, президента ми маємо і прем'єра ми маємо, але ми все маємо, але щось... Ніби і не маємо. От, прошу, будь ласка. Для мене це такий досить радісний дзвінок, тому що все-таки відокремлюється, немає такого поняття загального. Влада – влада. Мова йде окремо про президента, окремо про прем'єра. Так от, зараз у нас парламентсько-президентська республіка, і повноваження президента поширюються тільки на Міністерство оборони і на Міністерство закордонних справ. Це, ну, його парафія відповідальності. Всі інші, економіка, це поле відповідальності Кабінету міністрів. Плюс парламент. Ну, коаліція формує, скажімо так, законодавчу більшість. Все правильно, несе ж відповідальність в будь-якому випадку. І несе повну політичну відповідальність за дії Кабінету міністрів. В першу чергу за дії прем'єр-міністра, які часом наскільки суперечливі, що, ну, диву дається. Тому, слава Богу, що тепер справді є питання відповідальності влади. І виборець має конституційне право запитати будь-коли в обраного ним політика про результат його діяльності, про перспективи держави. Тобто це правильно. Це... З іншого боку, механізми, ми маємо ситуацію із, якщо говорити про електоральну демократію, то ми можемо переобрати будь-який уряд через нові парламентські вибори. В нашій ситуації, дивіться, формально зараз, станом на сьогодні, коаліція діє, виконання коаліційних угод так і не зрушилось за межі там 15-20%. Хоча станом на, ну, протягом року діяльності цієї коаліції мало би десь по деяких галузях бути повна реформа завершена. У нас реформа буде завершена повна тільки в галузі освіти до кінця року, якщо, ну, от 24-го будуть закони освітні голосуватися. І, в принципі, у нас це буде єдина галузь, яка справді реформувалася. Пане Володимире, ми перериваємося на невеличку рекламу, після неї ми продовжимо нашу програму. Будь ласка, вже після реклами долучайтеся до нашої дискусії. Ми продовжуємо нашу передачу «Столиця». Нагадаю, для вас працює ведучий Сергій Дойко, політичний експерт Володимир Цибулько є гостем нашої передачі. Будь ласка, долучайтеся активно до нашої дискусії. 223-09-71, телефон працює, він і не припиняв працювати. І висловлюйте свою позицію. Оскільки ми говоримо про можливі переформатування, про можливі якісь ротації, зміни у Кабінеті міністрів, то як ви взагалі бачите ці зміни? Це треба весь уряд
не зразу міняти. Це треба прем'єра міняти, якихось окремих міністрів міняти. Ну, з огляду на те, можливо, хто вам більше подобається чи не подобається. Може, хтось імпонує з міністрів. Так, може, хтось імпонує. Навпаки, ви скажете, що оцей міністр, наприклад, він на своєму місці, він дійсно реально те-то зробив. Будь ласка, долучайтеся до дискусії і висловлюйте свою позицію. Що скажете, ну це тема, знову ж таки, вона не перший день вже обговорюється, другий точно. Що скажете ви як політичний експерт, як людина, яка знає більше, ніж може сказати, про цей замах на пана Шокіна? Ой. Це, от ми взагалі, коли про це говоримо, ми ну, правильно робимо, що ми взагалі про це говоримо? Ну, ми повинні про це говорити. Ні, ми повинні говорити про все, що завгодно. Так. Але все ж таки забирати ефір, да, от все це ну, моделювати. Це все-таки там. Генеральний прокурор. Ну, я розумію. І в нас замахів на генпрокурорів не так багато було. Якщо це був замах. Якщо ж це інсценізація. Я щойно хотів сказати, якщо це був замах. Якщо це був замах. Тут ну, не дарма там поклеєна ну, така... панцерна плівка, яку не пробиває 7,62. Значить, про щось, хтось, безпека якась думала про те, що така загроза існує. Так. Але, в принципі, це урядові квартали, де все ну, наскрізь обвішано камерами, і потрапити на цю територію непоміченим, ну, це нереально. Тому дуже дивно, що в цих кварталах на Різницькій раптом не зафіксували ніякого руху, ніхто не бачив пересування підозрілих осіб. І, тим більше, дуже дивна така історія, коли раптом виявляється, що стрільба велася із офісу Укрпідшипника, і тут зразу асоціація з Клюєвими, і так, в ротацію потрапляють давно забуті Клюєві, які легендарно, ну, Андрій Клюєв легендарно зник з території, і це був дуже дивний такий. У нас взагалі ну, є такий внутрі політичного класу пакт певного прощення чи пакт такого політкласового ну, прощення, можна сказати, або гуманності теж так, в лапках. Так, так, так. Коли колишніх стараються не руйнувати бізнес, не бити по сім'ях. Тобто, ну, от це давало багато що років. Чому не розуміють, що воно ж так. Все в житті, да, ну, може все, змінитися з точністю навпаки. Готовність до марафонських ігор. Оце все прощення, воно ну, ніби заряджало, давало можливість не війти в глибокий конфлікт на перспективу. Але разом з тим, оце все прощення, воно робило політичний клас безвідповідальним. Тому що все-таки держава – це процедури, це інститути, це не між собойчик і одного гравця з іншим. Скільки б ти грошей з бюджету не натирив, але ти не заміниш державний інститут. Ну це так. І от поки вони пробували заміняти або приватизувати державні інститути, доти ця держава не розвивалась. От після Майдану раптом виникли не просто нові інститути державні, ну, з'явилися нарешті більш-менш функціональні, ну, поліція, наприклад. Сьогодні призначено керівника національної поліції. Це теж такий в політичному сенсі цікавий день, тому що, можливо, його будуть святкувати як День національної поліції чи через якийсь час. Можливо. Але разом з тим, от ті ланки державні, які пробуксовують, вони не повинні передбачати ніяких компромісів. Слава Богу, оцей вакуум... Ви згадали про керівника національної поліції, так, яку сьогодні призначили. А в нас обов'язково грузини, да, мають рулити процесом. Я як подивлюсь, ні, це при цій навпаки повазі до грузинів. Я як подивлюсь, да, от пані Згуладзе, якби не була б заступником міністра, да, ну, не знаю, як би з цієї поліції. Ні, воно, можливо, так би і було би, а можливо б і не так, правда? Сергію, ці люди не з вулиці поприходили. Я не кажу, вони мають успішний досвід в Грузії, тому вони прийшли будувати інститути, а не самореалізуватися. Вони приносять свій досвід, українські реалії диктують. Так цікаво в нас відбувається, да, хтось приносить свій досвід, да, і цей досвід абсолютно, як то кажуть, приживається, прививається туди, як пані Згуладзе. Ну, але міністр
охорони здоров'я, да, бачите, якось от, мабуть, така сфера специфічна, ну, да, не влився він якось, да, в цей весь процес, да. Пан Саакашвілі творить там такі чудеси в Одеській області, не влився. А дивіться, як з Яценюком в нього, ну, коса на камінь пішла, правда? Але з іншого боку, вакцинація, ну, системи закупівлі ліків через програму ООН, це зовсім інші інструменти. Ну, так. От чому, наприклад, ну, варяги, вони ефективніші? Тому що у варягів нема потреби обростати місцевими зв'язками і вмонтовуватись в місцеві клани. Вони, маючи перед собою перспективу роботи в транснаціональних великих фондах або компаніях, вони не будуть розмінюватися. Вони просто вкотре повинні підтвердити свій рівень кваліфікації. Оце ви дуже-дуже влучно сказали. Послухаємо глядача, далі продовжуємо. Прошу, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. От я сьогодні слухала, як Яценюк надав слово міністру нової поліції Хакії, і як вона виступала. Це не мова, це якийсь каламбур. Ми прикладемо, я прикладу всі сили, вона це декілька разів повторювала. Але що вона була повинна сказати, на мою думку, що ми будемо працювати в межах закону. Жодного разу вона це не сказала. На мою думку, здається, що поліція, що міліція, буде однаково. І те, що вони тут експериментують, до речі, грузинка, вона що, своїх розумних українців немає? Ну, дивіться, ми ж, знову ж таки, при всій повазі, але ж я це і мав на увазі, що виходить так, що в нас ніби якби є, да, але оце обростання, от ви, от як, чому перше став, дуже влучно ви сказали. А друге, да, наша слухачка зачепила дуже таку важливу річ, яка для пострадянської людини цілком зрозуміла. Ми будемо діяти по закону. Та для них для нової поїду грузинської адміністрації, тої, яка сформувалася в епоху Саакашвілі, діяти не по закону просто неможливо. Ну, да, в них, розумієте, це дихати просто. Так, да. Це просто правило, ти да, по-іншому не можеш діяти. А як іще тоді, ну, да, та, якщо не по закону? А в нас це, ну, така криміналізована постійна влада, кілька президентів, які, ну, терпіли криміналізоване оточення в бізнесі, постійно призвела до того, що закон пишеться для того, щоб його виконували слабаки, а сильні не повинні дотримуватись законодавства. У них таке правило. З іншого боку, бачите, в нас же ж підхід свій, да, ну він може і такий, да, може він неправильний, але людина хотіла почути, що буде діяти по закону. Так. Ну, бо ми так от, тому, ну, такими, тому, що, да, тому що от ми маємо з одного боку рецидив пострадянський, люди з радянським мисленням. Вони це дуже, дуже практичні люди, які фактично держава яких не просто висмоктала всі сили і кинула на призволяще, а вона ще і продовжує її глумитися з них на виборах, наприклад. Через всі ці гречки, купівлі. Зробила людей фактично, я не знаю, там за межею, да, а потім... Ну, 200-300 гривень, так, для людини це спочатку тиждень жити, да, принизити купувати, людей до неможливого, так, а потім розпоряджатися їхнім правом через маленькі подачки. Це теж злочинна політика. Рано чи пізно на ній, ну, по ній треба буде влаштовувати серйозні слідства і, ну, фактично демонтувати це на корню, як кажуть. Тому що, ну, це ж продовження цього феодального рецидиву, коли в нас безправ'я людей, особливо в провінції. Я от не стомлююсь повторювати формулу, яку я вигадав. Формула дієвості, ну, такого посттоталітарного дієвості Конституції, так, в посттоталітарному світі. Так. Конституція діє із... ну, втрачає силу кожні 100 кілометрів від столиці. Якщо вона в столиці діє відсотків на 70, то за 200 кілометрів від столиці вона вже діє на 60%. А крайні околиці, вони просто живуть за звичайним правом, а не за законом. Да. Послухаємо глядача. Прошу, будь ласка, говоріть.
Добрий вечір. Добрий вечір. Я хочу, щоб наш гість назвав хоч одну реформу, яка була прийнята цим керівництвом на користь людей. Це перше. Друге. Так. Скажіть, будь ласка, для кого зараз Яценюк вибиває безвізовий режим так старано, щоб легше було тікати з цієї країни? І третє. Прокоментуйте відмову Кличка від дебатів. Буде дуже вдячна за відповідь. Так, з приводу Кличка, оскільки йде все ж таки кампанія, пане Володимире, я знімаю це запитання. Я не хочу згадувати ні пана Березу, ні пана Кличка, ні будь-кого, хто увійшов би, ну, раптом би, да, у другий тур. Просто не треба. Давайте ми, от коли хтось переможе... Наскільки я пам'ятаю, ця відмова ще пролунала тоді, коли не були оголошені результати виборів. Да, тепер давайте так. Для кого безвізовий режим і щодо успішної реформи? Безвізовий режим для всіх громадян. Угу. І наскільки мені відомо... На 1200 гривень, да? В місяць. Ну... Справа в тому, що 1200 гривень держава пробує забезпечити, ну, якийсь соціальний мінімум. Чи це пенсія? Добре. Чи... Я ж, ви розумієте, до чого але, я це але все скажу? Але верхня стеля заробітних плат державою обмежується? Ні. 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 На же не всі на 1200 гривень. Да, ні, так, до того ж і до того ж питання. Варто вийти на Київській вулиці і подивитися, який транспорт їздить. Воно то так, але колись у народного депутата, чи там у міністра, да, у чиновника, були хоч раз би якісь проблеми з отриманням візи? Я щось не пригадую. Ну, в мене, як в журналіста, ніколи, в принципі, не було таких проблем. Бо я, як журналіст, мене запрошують, я офіційно прийшов, всі документи, і я собі поїхав. Перше. На 5 років у французькому посольстві, найскладнішому, як говорили, посольстві, да, у Києві, ну, в Україні, у французькому на 5 років ставили шенгенську візу. В того, в кого є... Що говорити про дипломатичні паспорти? Позитивний... Та й поїхали, правда? Чиновники першого ешелону користуються дипломатичними або службовими паспортами. Правда. У нас багато країн відкрили безвіз в'їзд для по службових паспортах. Є такі форми. Ну, от я вам скажу так, щоб але... плюс-мінус, більш-менш, якось щось десь, наприклад, у тій же Франції, день пробути, це і трошки щось поїсти, і там проїхатись, і готель, ну, 100, такі, 150 там євро, дві зірки. Да. Ну, я 100 хотів сказати. Так. Це так, знаєте, чисто так ото, ну, 100 євро, ну, давайте на наш курс, це в день. Так. Ну, от людина поїде туди. Ну, перше, хто її туди пустить, так? Да? В нас, українців, їздили за кордон регулярно 15%, так, а в ряди годи, так, ну, ситуативно, до 30%. В Росії, наприклад, 15% взагалі громадян відвідує, ну, сусідні країни. Ми ж про закордон, про який говоримо? Про Шенген, про, ну, Європейський Союз, чи Туреччина, Єгипет і Туніс, розумієте? Ні, навіть включно з Туреччиною, Білорусією і Тунісом. Тому не так багато в нас людей їздять за кордон. І не тільки тому, що не дозволяє економіка. Я хочу повернутися ще до питання, я не відповів на питання, яка з реформ, яка з реформ в нас більш-менш успішно реалізується, це поки що освітня реформа, весь комплекс. Перша її частина – реформа вищої освіти, вона, ну, з прийняттям закону вступила в силу, триває перехідний період до 2020 року. Це поки що найуспішніша реформа. Далі. Хочу нагадати, ну, реформа поліції. Це успішна реформа. Далі. Створення Національної гвардії, відновлення. Це реформа теж силова. Успішна. Нацгвардія комплектується досить кваліфікованими кадрами і швидко озброюється, і все. Успішна реформа. Далі. По Мін'юсту. Починаючи з біометричних паспортів. Хіба це не реформа? Реформа. Тобто, по Мін'юсту відкриття, скажімо так, баз даних на власність. Не реформа, реформа. Відкриття кінцевих бенефіціарів в медіа. Ну так. Далі. Хіба бюджетне утримання політичних партій – це не реформа? Це в порядку. Ну, поки ще якось. Ну, воно це перехідний період. В процесі, але якби, да, ми внаслідок неї ми отримаємо не 300 партій, а більш-менш живих 12-10 партій, які будуть під жорстким контролем, які не будуть, ну, зливними батьками олігархів. Mm-hmm. Тобто ми отримуємо, фактично, нам потрібен новий закон про політичні партії, але, очевидно, він повинен бути прийнятий лише після завершального етапу виборчої реформи. Зрозуміло. Дивіться, в нас зараз є три паралельних виборчих системи.
вибори до місцевого суду. Давайте зараз про вибори і про виборчі системи поговоримо, бо глядач чекає свої черги. Прошу, будь ласка, говоріть. Добрий вечір. Добрий вечір. Ну, для того, щоб поїхати за кордон, дуже великого труда не составляє. Мені діти їздили кругом, гроші є, відкрили візу і поїхали. Я ж про що вже казав, так, абсолютно вірно. Так, в мене друге, друге, в мене запитання зовсім друге. Дивіться, чому не може зробити наш президент або наша влада, президент, так, як зробив Михайло Саакашвілі. Він зібрав всіх своїх олігархів і сказав, у вас у кожного є, як він сказав, у шкафу свій скелет. Або діліться, або я вас всіх посажу. І він сказав, всі мені дали і наповнили свій бюджет моментально. І потім пішли його якісь реформи. Тому що без грошей у нас нічого не буде. Зараз в людей немає грошей. Економіка яка буде, коли вона не то, що на колінах, вона по-пластунськи вже повзе. Грошей немає, пробачте, за таке слово, труси купити нема за що. Да, ви правильно абсолютно все говорите. Про візи ми і говорити з вами не будемо. Якщо гроші є, і візу можна відкрити, і знайти, не по роботі, а там і знайомих купа. Гроші треба, щоб там жити. Ну просто так, без грошей там нікому не потрібно. Це не тільки гроші потрібні, щоб тут жити, а не там жити. А там це тим перше. Більше вони потрібні, так. Бо там абсолютно інші підходи. Це перше. Але от Сергій, я розумію, чашка кави на Шанзелізе коштує 4,5 євро. До 10 євро, а банка пива по 20 все? Євро в ресторанах. Ну так от порахувати, да? Просто от дивіться. 500 євро, все нормально. Саакашвілі справді розкуркурили ти олігархів легко. Але питання в тому, що будуть робити потім звільнені з тих підприємств, які впадуть з олігархічних підприємств, звільнені люди, що будуть робити? Підуть на біржу праці? Теж логічно. Тому питання не в тому, щоб розкуркулити олігархів. Питання в тому, щоб змусити їх жити за законом і платити податки. І найголовніше, що де олігархи... Ну, а змусити, пане Диме, а змусити це розмовами можна змусити? Ні, зміною законодавства. Зміною законодавства. Головне, це антимонопольна політика. Де олігархізація, це де монополізація. Тому що, коли я говорив в першій частині нашої програми, що олігархам дали шанс поборотися за зовнішні ринки, вони роздерибанили внутрішній ринок. Але для успішного функціонування в режимі монополії вони весь час нагнітають їхня продукція, неконкурентно здатна, вона потребує постійних вливань, дотацій, і врешті-решт вона найтяжче, що вона гальмує технологічне переозброєння. Тому в ситуації, коли з 1 січня ми фактично вливаємося в єдиний ринок ЄС Україна, нам в Україну зайде багато якісної, конкурентно здатної продукції. Правильно. Але питання, за що її купувати, цю продукцію? На перших порах, поки українське виробництво ще буде дригатись і конкурувати, робочі місця будуть. А потім? А потім, якщо не модернізуються, причому, дивіться, нашим промисловцям в масі своїй, які є олігархи, європейські партнери один рік дали фори, так, другий так. рік, але... Ці два роки наші олігархи об'їдали нас, тому що ми купували низькоякісну і дорогу продукцію, замість того, щоб купувати дешеву і високоякісну європейську. Ми, народ, дали своїм олігархам час на переозброєння. Це перше. Друге. Розумієте, питання, наскільки вона буде дешевою, та продукція. Дешевою. Якісною, дешевою. Ми маємо сусідню Польщу, де молочна продукція, де м'ясо коштує до 20-25% нижче. Коли вона сюди буде потрапляти, наскільки тут не накрутить? Це єдина зона вільної торгівлі. Це не акцизи. Хочеться дуже вірити. Це як за аналогією, буду робити все по закону. От і я вам так кажу. Дуже хочеться в це вірити. Ні, просто є інше крило антиолігархічної боротьби. Це створення умов для малого середнього бізнесу. Дивіться, ми після Майдану всі чекали спрощенки для малого середнього бізнесу. І ми її дочекалися ж зараз, коли вже раптом західні партнери почали натякати, що чого ні. Вам же треба, розкрийте економічну ініціативу громадян, так. Інакше в нас населення приблизно на руках 70 мільярдів доларів. Угу. Але люди не вірять в державу, не вірять, що в ній можна цивілізовано працювати і заробляти. Через що вони притримали це і чекають до
ну, якусь моменту, коли там можна вийняти з загашника якісь 10 тисяч доларів на чорний день, які тримаються. Це десь так ще непогано, якщо людина. Ну, або 5, і щось почати робити на ці, ну, пустити так, в якийсь обіг ці кошти. Тобто, ну, люди ж мають досвід. Була епоха оцієї спрощенки, наприклад, кінця 90-х, коли буквально за 2 роки з'явився цілком конкурентний малий бізнес. Це так. 223-09-71, є в нас глядач, підказують. Прошу, будь ласка. У мене таке запитання. Прошу. До пана Цибулька. Після Майдану прийшла нова влада, а владі нічого не змінилося. Як грабували цю країну, так і грабують. Скажіть, будь ласка, є українців якийсь шанс після стількох жертв, що прийдуть нові люди, яким можна повірити? Думаю, що найкраще для нашої влади буде, тому що вони не будуть ні Богом покарані, ні людьми, хто грабував цю країну. Дати їм зуби по 1000 гривень, хай живуть у цій країні. Хай дасть пан Цибулько відповідь. Можна вірити? І ще одне питання. Награбоване, коли вже на майно будуть відсотки платити ці наші можновладці? Коли вже будуть сплачувати те, що вони награбували? Хай дасть пан Цибулько відповідь. Дякуємо дуже за запитання. Прошу, будь ласка. Дивіться, оподаткування нерухомості, воно, в принципі, зараз буде передано на органи місцевого самоврядування, і, ну, всі платитимуть. Тобто самі місцеві ради, місцеві виконкоми будуть формувати тарифи, будуть... Це перше. Друге. Умови для ведення бізнесу, ну, дивіться, Коли з'являється більш-менш ефективна влада? Тоді, коли вона підтримує конкуренцію, а не віддає монополію, ну, свою територію в монопольне управління. Тому от ми кажемо, коли зміниться? Зміниться вже. Зараз пройшли вибори органів місцевого самоврядування. Зараз ці органи почнуть формувати місцеві виконкоми, місцеві правила гри. Зараз децентралізація бюджетів. І з наступного року, ну, вже в цьому році прийшли на місцеві бюджети досить суттєві кошти, а наступного року вже треба вчитися господарювати по-справжньому. І ми зараз побачимо, як ті території, які керуються такими конкурентно здатними гравцями, так, ці території почнуть швидко розвиватися. У нас різні території в країні розвивалися різними темпами. От Чернігівщина під Києвом, вона занепадає. Там демографічна ситуація складна. Щороку 3 села зникає з карти. Але разом з тим є Франківщина, де народжуваність зростає, на Волині зростає народжуваність. Є, дивіться, свого часу Івано-Франківськ за темпами розбудови міста був 2-м після столиці. Потім до цього, ну, такого ешелону лідерів підключився Львів. Зараз останні років 5, якими темпами розвивалась Вінниця. Вінниця зараз є лідером, ну, таким розвитку місцевої громади. Тобто там, де є більш кваліфіковані спеціалісти, де є конкурентно здатне середовище місцеве, воно завжди виведе, ну, рівень життя на цілком пристойний. А там, де залишаться монопольні клани, то якраз більш конкурентні сусідні території рано чи пізно поглинуть ті, ну, тих феодалів, які мислять старими категоріями. Тому що світ дуже конкурентний. І тут той, хто динамічно почне освоювати виробництво з високою доданою вартістю, той швидко і сервіс паралельно збудує, і освіту якісну, ну, і дороги, і все інше. Ну, хочеться, щоб це було якось, пане Володимире. Хочеться, життя минає дуже швидко. Життя воно одне, так. І... Ну, але дивіться, Польща до свого щастя приходила довго. Але, ну, от 10 років в Євросоюзі, і яка нині Польща? Я пам'ятаю Польщу кінця 80-х, початку 90-х, і нинішня Польща – це квітуча європейська країна. 223-09-71, будь ласка, долучайтеся до нашої дискусії. Є в нас глядач? Немає поки глядача. Будь ласка, телефон працює, в нас не так багато часу, але ви встигнете зателефонувати і поставити свої запитання.
місцеві вибори. Тут про мера згадувались, ну мери мерами, да? А от, наприклад, Київська міська рада і взагалі вибори по Україні. Знову ж таки, чи виправдав себе оцей новий закон? Виправдав. Виправдав. Ну от дивіться, скільки фріків відвертих потрапило в органи місцевої влади? Ніскільки. Ніскільки. Одиниці. Ну да, да. А якби була мажоритарка, мила справа для місцевих феодалів понапихати в ради відвертих фріків, некваліфікованих, безграмотних людей, які будуть там влаштовувати, ну, розваги для народу. Угу. А на всіх фінансових потоках сидітимуть ті старі клани. Принаймні, ці вибори створили умови для більш-менш чесної конкуренції. Дивіться, в нас доступ до медіа був майже рівний. Це так. Далі. Хтось надуживав, наприклад, міліцію для досягнення результату виборчого. Просто не було умов. Прокуратура відверто теж в перебіг не втручалася. Були проблеми із самими навіть, територіальними комісіями. І навіть якщо говорити вже про мерів, правда, про кандидатів на мера, от ті дві персони, які зараз будуть у другому турі в Києві, ну, щодо другого точно прогнозів було мало, ну, що саме він увійде. Ну, якби хотіли б, зробили би по-іншому, якби робили, так. Правда? Цікавих несподіванок багато. Ну, наприклад, ну, та ж сама партія «Сила людей» зовсім несподівано. Ну, потім реанімація «Свободи», ну, це теж наслідок певної реакції людей на несправедливість. «Свободи» – це отакі от настрої, як нам телефонують, так? Так. Вони сподіваються, що... Все ж таки, ця політична сила десь якось, ну, трошки буде, щоб Карас не дрімав. У нас люди звикли делегувати право на помсту комусь, хто за них помститься. Якщо, Є такі, які можуть це робити, розумієте, які професійно можуть це робити. Ні, вибори це я не до того, що вони там месники професійні, да? Але вони можуть вийти на трибуну і так помститися. Да? Ну, я зі «Свободи» декотрих таких знаю. Одного точно знаю, який пройшов, я уявляю ці виступи з трибуни, розумієте? Принаймні, слава «Свободи», крім участі в Майдані, там і в силових акціях, дуже коротко, та, вона ще в Києві формувалася на боротьбі з нелегальними забудовниками. Mm-hmm. І кияни, якщо голосували, то вони пам'ятають це, що це їм потрібно. Це так. Вони, очевидно, ці перекоси всі фіксують і вони шукають собі захисника. Дякую за цікаву бесіду, пане Володимире. Дякую за активність всім нашим глядачам. Володимир Цибулько, політичний експерт, був гостем передачі «Столиця». Для вас працював ведучий Сергій Дойко. До завтра і щасти нам усім.